Дух Різдва опановує усе навкруги. Вже сьогодні ввечері родини віруючих християн виглядатимуть на небі першу зірку, яка і сповіщатиме про народження Ісуса Христа. Існує повір'я, що той, хто першим її побачить, буде щасливим у наступному році. Для кожного це свято має своє значення. Як зустрічають Коляду волиняни і що ж має бути на столі у святвечір, далі у сюжеті. Для мене Різдво – особливе свято, тому що ще так, напевно, з дитинства саме на Різдво здавалося, що трапляються дива. Саме на Різдво чекав той сніг, на Різдво завжди з'їжджалася вся родина. Для мене це свято єднання, свято, коли народився Христос і коли народжується, напевно, заново ще раз весь світ. У різних регіонах України страви на святкових столах та загалом різдвяні традиції мають свої особливості. Однак найбільш наближеними до традицій наших предків все ж є обряди на Волині. Давня назва – Коляда. Саме так в багатьох селах називають вечір перед Різдвом. Коляда приходила до хати з першою зіркою. Звичаї та обряди вже багато років намагається віднайти у віддалених куточках Волині фольклорист Оксана Годлевська. Господиня самого ранку вставала 6 січня, запалювала в печі вогонь, це було 12 полін, для того, щоб приготувати 12 страв, так як вони символізують 12 апостолів, або, як наші пращури язичники вважали, це 12 місяців у році. І в цей день не можна було ні снідати, ні обідати, всі чекали святої вечері, або, як ще в нас на Волині, в нашому краї називають Коляда. В цей день не можна було, не приведи Господи, якихось сварок чи навіть голосно говорити. І коли заносив господар дідуха, дідух в хату, біда з хати. Це символ багатства, символ добробуту. Оксана Годлевська розповіла про те, що традицій, пов'язаних зі святим вечором, в Україні багато. До прикладу, часник під скатертиною відганяв злих духів. На стіл стелилося сіно і під столом, так як це символізує в яслах, на сінях народився Ісусик. Ставилося на стіл обов'язково свічка. Свічка, ми знаємо, це символ очищення і зустрічі з Богом, так як свічка супроводжує людину від її хрещення і до смерті. Про те, що святвечір – це не лише святковий стіл, говорить настоятель свято Марії Магдалинівського храму, протоієрей Олександр Колб. Христос народжується для того, щоб померти за наші гріхи. От якби ми про це частіше задумувалися, ми б зрозуміли зміст Святої Вечері. Священник каже, неважливо, скільки страв на вашому столі. Обов'язково потрібно згадати про тих, кого вже нема серед живих. Закінчити 40-денний піст потрібно в спокої та молитві. І головною стравою вечора на столі є кутя. Бідною. В бідних яслах народився Христос. Бідних. І чому я так, скажімо, гар'яно виступаю проти 12 тих страв, вони принижують саму таємничість Святої Вечері і відволікають хазяйку від свята. Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.